Підбиваючи підсумки екологічної акції у Запоріжжі, організатори вручили відзнаки учасникам. Серед них були волонтери, представники бізнесу, освітніх закладів, небайдужі містяни. Наше місце – це місто, яке є екологічно забрудненим. Тому висадка дерев – це дуже важлива акція, яку ми підтримали, наша організація. В Запорізькій області висаджено 82 тисячі 600 дерев. І більше 3 тисяч саме великих дерев по місту Запоріжжя. Дерева різні, а дуби, липи, берези, горобини і хвойні. Загалом протягом одного дня акції «Мільйон дерев в Україні за добу» 17 жовтня висадили 1 831 330 дерев. Долучилися і представники української діаспори у 10 країнах, де вони також висаджували дерева 17 жовтня. Запорізькі організатори акції, благодійний фонд, соціальні ініціативи бізнесу впроваджують іще два подібних проєкти. Перший – відкриття міні-парку, де лікуватимуть рослинами, розташований на території Хортицької національної академії. Гарденотерапія – це такий спосіб лікування рослинами. І ця локація є, скажімо так, на території Запоріжжя і Запорізької області, фактично, а можливо і на території України, однією з таких унікальних локацій, тому що вона пристосована, власне, для потреб дітей або людей похилого віку з обмеженими можливостями. Чим цікавіша рослина своєю структурою листочка чи самою квіточкою, тим цікавіше й працювати людям і дітям відповідно. Другий проєкт – озеленення територій об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Наскільки врахували при цьому індивідуальні особливості, поцікавилося Суспільне. До кожного з будинку підходить газ, електрика, вода і так далі. Ці всі специфічні особливості кожного будинку потрібно враховувати. Плюс, я не знаю, сонячна сторона, не сонячна, наявність поливу і так далі, чи є можливості. Тобто всі технічні, фізичні характеристики, де знаходиться цей будинок. Фонд влаштував конкурс серед ОСББ. 10 із них отримали персональні плани ландшафтного дизайну прибудинкових територій. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.